Так само зник з публічного простору лідер Північної Кореї. Кім Чен Ин пропустив навіть святкування дня народження свого діда, засновника КНДР Кім Ір Сена. А це як парад 9 травня для Путіна. Пішли розмови, що Сонцеликому зробили операцію на серці невдало. Потім, що він взагалі помер, потім про те, що ховається в бункері від коронавірусу. Вчора північнокорейські ЗМІ розповсюдили фото і відео з Кім Чен Іном, запевняючи, що все це свіже, але хто знає. Востаннє бачили його приватний потяг в курортному місті Вонсан. Наш Андрій Борис був саме в цьому місті під час свого унікального відрядження до КНДР. І зараз пояснить, чому навколо зникнення лідера ядерної Північної Кореї стільки розголосу. Кім пропав. Куди зник третій вождь Північної Кореї? Всі ознаки того, що в країні або переворот, або з вождем щось не так. Курорт особливого режиму. Ексклюзивні кадри фактів тижня з міста, де супутники востаннє бачили потяг корейського лідера. Я знаходжусь на узбережжі Японського моря. На кого він покинув балістичні ракети? Розстріляні з гранатометів генерали. І хто може стати Кімом Четвертим? Невже вперше в історії жінка? Переполох у світовій пресі почався після того, як північнокорейське телебачення показало ось ці кадри. Урочистості з нагоди головного свята країни – дня народження засновника КНДР Кім Ір Сена. На церемонії немає головного гостя – його внука і теперішнього вождя країни Кім Чен Іна. Такого не було ніколи. Breaking news tonight. It is out of North Korea. North Korea's Machthaber Kim. У пресі поповзли чутки. Вождь чи то захворів, чи взагалі тепер із дідом. Мережею стало ширитись фото із Іном у домовині. Одне із японських видань із посиланням на китайського лікаря в КНДР повідомило, що вождь перетворився на овоч після невдалої операції на серці. Йому стало зле під час однієї з поїздок і потрібно було терміново зробити стентування судин. Лікар нервував, у нього тряслись руки і через це запізно поставив стент. Останні публічні фото Кім Чен Іна датовані 11 квітня. Він на зустрічі із членами ЦК. Потім місцеве телебачення показувало лише архівні кадри. Ситуація дещо нагадала 2011-й, коли помер попередній вождь Кім Чен Ір. Перед смертю і після смерті, ми знаємо, що був певний час затища, Північна Корея не повідомляла про смерть вождя. Політолог і знавець Кореї Віталій Кулик каже, в Пхеньяні відмовчувались, щоб спокійно передати владу наступнику. За цей час передислоковувались війська і проходили наради на найвищому рівні. Для Північної Кореї є лише два сценарії. Або вона скочується в внутрішньополітичну кризу, якщо буде змінена транзит влади. Це колапс, це втрата контролю. А другий варіант – це загострення мілітаристської риторики. Хто може стати наступником Кіма і отримати контроль над балістичним арсеналом країни? Шершеля Фам? Кім Йо Джонг – молодша сестра Кім Чен Іна. Її ще називають принцеса Йо Йонг. Вона дуже близька із братом. І саме їй пророчать роль першої диктаторки КНДР. Ось показове фото з минулого року. Вона тримає брату попільничку, поки той курить на залізничній станції у Китаї. Всі недопалки вождя ретельно збираються, аби, бува, не дізнались його ДНК вороги. Кім Йо Джонг дбає і про образ брата. Вона, по суті, курує пропаганду та дипломатичний напрямок. Супроводжує брата у всіх закордонних візитах. Вона фактично є піарщиком номер один Північної Кореї. На неї зводяться всі інформаційні потоки про Північну Корею і з Північної Кореї. Вона курує певною мірою Міністерство безпеки. Як і брат Ін, Джонг була улюбленицею батька. Разом з ним вчилась у Швейцарії, потім у військовому університеті. Та чи зможе вона піти по стопах брата і сісти на трон в Пхеньяні? В Північній Кореї жінка неможлива при владі. Довелося громадян привчити, і це було важко, до того, що вождь не обов'язково має бути сивочолий дідусь, а може бути 30-літній рум'яний юнак. І після цього ще експеримент жінку висовувати туди – це безнадійно. Але по чоловічій лінії зі спадкоємцями трону проблема. Сину Іна лише 10. Старшого брата убили ще 3 роки тому в Малайзії. За даними розвідки Південної Кореї, це справа рук спецслужб КНДР. Кім Чен Нам мав надто ліберальні погляди. У нього залишився повнолітній син, але той теж переховується за кордоном.
Мене звати Кім Хан Соль. Я із Північної Кореї і належу до сім'ї Кімів. Ось мій паспорт. Втім, не варто поспішати ховати поки чинного Кіма. Розвідка Південної Кореї повідомляє, що жодних маневрів військ, які мали б попередити про надзвичайний стан, не помічено. А сам вождь найімовірніше сховався від публіки, бо боїться коронавірусу. Багато подій, пов'язаних із національним святом, було скасовано. Банкети, зустрічі – усе через коронавірус. Тому, швидше за все, не поява Кіма на публіці – це заходи безпеки у зв'язку з карантином. В КНДР офіційно жодного хворого на COVID-19. Можливо, серед простого люду так і є. Адже країна – одна з найзакритіших у світі. Але, за іронією долі, верхівку коронавірус таки зачепив. Під час засідання Національної асамблеї були порожні місця, але такого ніколи не було. Це підтверджує припущення, що вірус дістався до керівництва партії. Більшості чиновників там за 70, тобто люди в зоні ризику. Тому зрозуміло, чому молодий вождь захотів від них потекти. Його місце знаходження зараз приховують, та незалежні експерти кажуть, відстежити його перебування можна із відкритих джерел. Інколи інформацію можна отримати з супутників, які спостерігають за територією Північної Кореї. Особливо цінні знімки біля владних споруд і ключових об'єктів в країні. Ось ці супутникові знімки оприлюднені організацією 38 Північ. Показують на те, що броньований потяг північно-корейського вождя знаходиться з 21 квітня у місті Вонсан на східному узбережжі країни. Також супутник зафіксував активні переміщення прогулянкових катерів вождя. Там знаходяться санаторії, літня резиденція. Усе там добре підготовлено на випадок надзвичайної ситуації. 3 роки тому у Вонсані був і я під час туру Північною Кореєю. Тоді мені розповідали, що курорт має стати центром міжнародного туризму. Я знаходжусь на узбережжі Японського моря, або як місцеві його називають, Східнокорейського. Мені показували місцеві принади, кафе, пляжі і піонер-табір. Та коли бачиш колючий дріт вздовж узбережжя, не надто віриться, що туристам тут раді. Біля Вонсана регулярно проводяться військові навчання. Востаннє були 2 місяці тому. А у море під час випробувань падають балістичні ракети. Одним словом, це чергова фортеця режиму. Як довго Кім ховатиметься від публіки? Чи залишиться далі у Вонсані? Можливо, взагалі забарикадується у своєму потязі? Транспорт обладнаний всім необхідним. Розкішними меблями, кухнею, мобільним туалетом, міні-клінікою і особливо персоналом. До розпорядження Кіма там окрема рота молоденьких стюардес. Її ще називають бригадою задоволення. Набирають до бригади лише високих та незайманих кореян. Та раптом під кінець тижня в ефірі північно-корейського телебачення лунає дзвінке оголошення. Вождь вийшов у світ. Відкрив новозбудований завод із виробництва міндобрив. Поруч з ином знову його сестра Джон. Робітники радісно вітають вождя в масках, щоправда, без дотримання соціальної дистанції. Аби не було сумнівів у свіжості відео, на одному з банерів, яке показало місцеве ТБ, стоїть дата – 1 травня. Але чому ж Кім зник на 3 тижні? Експерти далі ламають голову. Дехто вважає, що це ознака того, що він щось готує, якийсь стратегічний крок. Справа в тому, що Кім вже зникав з очей публіки раніше, у 2014-му майже на місяць. Воно було пов'язано з хакерською атакою на відомі ресурси. І в тому числі ресурси Пентагона. І коли готується спецоперація в Північній Кореї, масштабна спецоперація, то Кім інколи зникає. Яка спецоперація могла готуватись цього разу, питання відкрите. Непередбачуваність – одна з ключових ознак таких закритих режимів, як Північна Корея. Андрій Борис, «Факти тижня».